Щороку у Смілі члени громадської організації об'єднання підводних мисливців та рибалок Черкащини восени влаштовують прибирання річки Сріблянка та Графського озера, що поблизу стадіону «Авангард». Цього року також активісти традиційно зібралися очистити довкілля. Проте, незважаючи на те, що до екологічної акції долучилися і дорослі, і діти, людей виявилося значно менше, ніж сміття. Це вже п'ята по рахунку акція саме тут. Ну, запрошуємо людей до прибирання даного парку Бобринського. На жаль, щороку ми його прибираємо, а люди все рівно тут насмічують. Учасники акції назбирали майже 40 мішків сміття. Пластикові пляшки, а їх було найбільше, виловлювали навіть з води. Тут ми організували підводні охотники і риболови, організували навести порядок після віддихаючих, які бросають бутилки всякі, пусті, підводки, все остальное. За порядком треба теж іноді слідити, хоча б раз в місяць. Хоча б смотреть. Вот. Ну, що можу сказати? Свинарники жити теж не хочеться. Усі учасники акції попрацювали на славу. Засмічені за літо пляж та водойму, що за стадіоном «Авангард», знову перетворили на мальовничий куточок Сміли. По завершенні доброї справи усіх учасників організатори акції пригостили смачною юшкою.